Агрон. 20 років для людей. Приватне підприємство «Агрон» із січня 2000 року ефективно господарює на землях 11 сіл Тернопільського району. Очолює інноваційне підприємство сім'я Наталії Григорівни та Юрія Романовича Березовських. У команді агропідприємства злагоджений та дружній колектив із 92 висококваліфікованих працівників. Середньомісячна заробітна плата на одного працюючого в Агроні за 2019 рік склала 12 347 гривень. Підприємство обробляє 4 тисячі гектарів орендованих земель. Відповідно, розмір орендної плати у грошовому виразі склав 8 тисяч 17 гривень. Відоме на все Тернопілля приватне підприємство «Агрон» утримує потужну пасіку на 800 бджолородин. Божі комахи поряд з людьми ефективно працюють на кінцевий результат. Вони збирають цілющий нектар і запилюють ентомофільні культури, в результаті чого підприємство отримує додатково до 8 центнерів урожаю з кожного гектару запиленої культури. Бджолосім'ї утримуються у вуликах системи Дадан з пінополіуретану та пінополістиролу, які забезпечують для них ідеальний мікроклімат. Просто сталося по житті, що я мав багато такого часу, вимушеного, я міг думати, переглядати, згадувати, прораховувати і аналізувати. І якраз зелене господарство у нас з'явилося зовсім недавно, тому що я думаю, це моя особиста думка, я зараз переконую не тільки себе, але всіх своїх близьких друзів, що це є добра справа для нас, для наших дітей, для нашої нації. Але щоб ви зрозуміли, що бджільництво – це не тільки мед і продукція бджільництва, а це є запилення тих культур, які ми висіваємо, недодайних культур. Це той самий соняшник, гульпак, гречка і другий багато трав, розумієте, які ще за рахунок запилення приносить досить добротний врожай. Але рахую, що велике майбутнє і великі перспективи за галузю бджільництва. У 2018 році на підприємстві обладнано цех з автоматичного розпечатування та викачування меду. Найновіша європейська техніка дозволяє двом працівникам викачувати до 5 тонн меду за добу. В Агроні впроваджуються найновіші технології ведення бджолярського господарства, які пасічники підприємства активно переймають у кращих фахівців України та зарубіжжя. Всім привіт! Друзі, сьогодні ми на Тернопільщині і заїхали з Денисом на пасіку Березовських до наших друзів. Ми вже відео не раз показували. Вони вже десь там спілкуються, так що давайте ми подивимося, що там та як там, що в них змінилося, що не змінилося. Так, ну ось наше знамените приміщення. І тут хлопці. Юрій Романович, вітаю вас. Ви в Ютубі. Всіх вітаю. Так, Ромка, привіт. Нова камера, вітає. Так, оце вас, ти тут розказуєш, що у вас тут новинка, так? Та ми придбали цього року, гарний, хороший апарат, доволі простий в роботі. Це для розфасовки? Для розфасовки, так. Да. Виставляєш собі грами, рекомендована температура 35 градусів, мед декристалізовуєш і прекрасно через клавішу регулятор
видає потрібну тобі кількість грам. А тут все під'єднуєш сюди і вставляєш просто від розміру. Ага, а стола ви таку не придбали, ну що крутиться там є, я бачив таку? Ні, тут це вже не потрібно, то так ваночку сам поставив. Наші потреби нашого споживання все, що до цього більше, ніж достатньо. Ну це ж треба там, щоб мед був розігрітий, правильно? 35 градусів, рекомендована температура. І профільтрований, звісно. По-любому, якщо зберігається. Ні, ну просто є, може хто, що налив, думає, там відро меду налив. Хтось запросом працює, то напевно воно буде забиватися, тут ті от з ними ближче. По-любому набиватися і самі ці отвори. Ну, ви ще не пробували, ні? Пробували. Прекрасно розливає, супер просто. Так, ну і ще я так трошки пропустив. Вас, ми оце кожен раз приїжджаємо до вас, у вас щось новеньке таке є, що людям показати. Я знаю, що ви там штучним осімінінням зайнялись. Я там пропустив, ви придбали станки, так? Ви, як то кажуть... Ви тут роботу трошки робите? Ну, це ми бачимо, так. Да. Ну, міжсезоння можна. Так. Це ж лабораторія, друзі, ми вже показували в Ютубі. В принципі, не будемо дуже... Оце... Нові це станочки, так? Станок. Ви, нагадай, прізвище. От саме це, ну, Ліпатов, так. Ліпатов станок, у нас був старий від Вальчука, ну все. Оце, було... оце Вальчука, це Вальчука, оце... а це вже Ліпатова. Ліпатова. Тобто, ну, в принципі, вас можна... Мікроскоп з Китаю, це був, скажімо так, радянського виробництва, тут вже трошки кращі оновлені механізми самі, щупальце, скажімо так, самі це. Ну, ви на даний час в стадії вивчення. Вивчення, тобто, нема... а хто буде працювати чи працює? У нас є жінка нового пасічника, взяли жінку на роботу. Я думаю, що ми з нею познайомилися вже тоді, в наступному віку, коли вона вже почне штуку. Працювати, так? Там, да, тобто, зараз ви вивчаєте всю цю вивчаємо, спробуєте? Ми йдемо до кого можна і хто буде нас бачити. Ми просимо відгукнутися, ми раді навіть заплатити за навчання для тих, хто може навчити нам працівника вдало сміло працювати. Тут дуже гарний Ліпатово балон, вуглекислого газу з трубками, з підведення, з бульбуляторами там на водній основі. Ну, дуже гарно в нього продумано, гарний. Ну, в принципі, все підготовлено. Ціна якість на сьогоднішній день, це, здається, досить непогано. Так, добре. Тобто у вас вже будуть виходити своїми матки, щоб вони були... Обладнати вже, дообладнати це для того, щоб... Ну це ви штучне осімінення для своєї сугубо пасіки, тих, щоб пасіки забезпечувати, так? Так, дякую за інтерв'ю, за екскурсію. А що ще у вас новенького? Щось змінилися якісь? Прямо в склад готової продукції. А що ось оце? Ось оце під цим ось. Це щось теж якийсь станок? Це інкубатор і це станок підійшли. Це цукор перебивати. А, це цукор перебивати в цю. Ми купили, але ми вже другі. Минулого року ми вже не давали з ранньої весни нічого на підкорм і прекрасно бджоли. Ми взяли це запозичили з Гвадяна Андрія в Білорусі. Вони не загодовують на весну ніяким ні канді, нічим і прекрасно жоли замовити. Угу. А це, дивлюсь, у вас з'явився насос, щось новеньке. Це для перекачки сиропу. Сиропу. Оце. Роблю зразу. З бочки тої одразу закачує. Цукор заливаємо водою, включаємо тени з температурою. Вони. Ага, тобто там то відстійники для меду, але їх можна використовувати для приготування сиропу. Ми залишили спеціально для того, ми його не використовуємо, ми заповнюємо данки відстійники, ну, для меду. Так. Закачуємо в Єврокуб на машині і потім... І повезли по точкам, так? Просто ми так розстановку, ми поїдемо на точок дивитися, ми спеціально між рядами зробили таку місце, що машина проходить. А, ну так. Машину їдеш, і тільки двоє йдуть, один підняв, другий прийшла з краю. Ну, я понял. Тобто... Швидкість, ну, дуже легше. Так сказати, промисловий підхід уже. До всього цього діла. Напівпромислові. Ну, лінію, друзі, ми за вами бачили в прошлому році. Показувати не будемо. Лінія Лисонь. Тут ще все закінчується вчора. Так, ну тут вулики, склади. Це ми теж вам показували. Тут Лисонь і
У вас були ж вулики Хімекси і вулики Пінопласт, Северодонецьк. Северодонецьк, Апікс і Лисонь. Це ми отак боремося з восковою міллю. Це, ага. На кожних два 145-х магазини, це все 145-ті магазини, суші, ставимо по дві пластинки міль-100, і наверху ставимо порожній магазин і ставимо оцтову кислоту. І накриваємо кукульком, щоб вона не випаровувалася. Воно вниз. На важче повітря. Вниз. Причому кислота зверху ставимо. Так, ось сідала. Але то зараз тимчасово, тому що вже, в принципі, десь за місяць часу ми багато мали питань, що якраз зробити тут камеру схову вощин. Якраз тут зараз у нас поставили вже обладнання, Роман Ігорович вже домовився. Бо була і харківська фірма, і львівська фірма. Зараз вже, в принципі, приділилися, домовилися. Найближчим часом вже поставимо установку для збереження, якщо тут постійно зима чи літо, 10-12 градусів температура, що без ніякого буде зберігалася вощина, без ніяких додаткових затрат і чи пластини. Ще, що ми для себе взяли за мету, поставили кубовського зрову, відбираємо забрусний диск. Окремо його складаємо. Ну тут віскін по перемішку, але є він жовтіший, його видно. Так. І щоб зробити на гніздові рамки виключно з забрусного воску. Щоб своя вощина, щоб була. З нашої спілки результат нереальний. Сіла сім'ї прекрасна, здоров'я сім'ї суперове. Просто там є кліща менше, там по всіх показниках. Ну, своя вощина є своя, так. Іменно на забрусному воску, це важливо. І товщина пластини, вага там не 73-75, а 85-90 грамів на пластину. Мінімум. А що ви, я думаю, використовували литу вощину? А це ми взяли останній раз в цьому. Дадан лита. Дубовики робили. Нова технологія. Так. Не запропонували, нічого не можна сказати, бо ми тільки от взяли. А це ось ваші, це ви вже самі розливали на тому станку вже. На тому станку, так. Причому розливає ідеально завжди рівно і одинакову кількість грамів. Тобто це, якщо розливати великий кількість. Карман є. А скільки коштує машина фасувальна? 36 тисяч. Долярів? 36. От так ми зберігаємо ми. Це тут перемішку, і різнотрав'я, і цей. Як у вас пройшов сезон, Юрій Романович? Ну, хоча чую відгуки в Фейсбуці і в других там засобах, що пасічники скаржаться, що не медовий рік, що малий взяток, але ми помаленьку рухаємося вперед, крок за кроком, не все вдається, робимо помилки, але якщо зробити аналіз до попереднього року, у нас цього року і більший взяток, розумієте, і більше розширення, і більш, тому що робимо менше помилок і, в принципі, чогось навчаємося. Але друге питання, це основне, то, що я вже наголошував, коли ми йшли сюди, а воно зараз ще двою жнива, тому що збираємо соняшник, збираємо сою і другі ще пізні культури, і другі жнива. На сьогоднішній день у нас на Тернопільщині цього року вперше аграрії почали наймати і шукати собі для запилення посічників, завозити бджолині сім'ї. Появилася інформація на телебаченні, що просимо, приїжджайте і почали оплачувати 300-400 гривень за бджолину сім'ю, тільки для того, щоб пройшло нормальне запилення, отримати додатковий врожай. Та я тішений на те, що то і наша така велика праця, тому що я переконую аграріїв, коли зустрічаємося, і доводжу їм вже практично, що ми на собі минулий рік перевірили, ми отримали, коли ми вже мали можливість, і вставили поля грамотно своїми пасіками, скільки там має бути пасік на бджолосіней на гектар посів, залежно якої культури. Ми минулий рік отримали, можна сказати, для нашої місцевості рекордний урожай соняшнику. 49 центнерів соняшнику в зорікової вазі ми отримали. І я рахую, віддаю належне,
віддаю належне, що мінімум 5-7 центнерів, то якраз праця отої кумахи, розумієте? Що не затрачаючи ні на засоби захисту, ні на мінеральні добри, вона додатково принесла такий прибуток, такий урожай. Ну, кажучи, вам легше переконувати аграріїв, бо ви сам великий, так, крупний аграрій. Скільки зараз коштує центнер соняшник? На сьогоднішній день центнер соняшнику коштує 1400 гривень. Тобто, якщо він прибуток був 5 центнерів, а він 7. Дав, ну, 7. Минулий рік за користь джо. Минулий був дешевше, цього року до ціни на сьогодні. Все одно очевидно, що користь бджоли є на опилення. Так. Другий крок, я вже говорив коли на нашому зібранні, я кажу, ви побачите, що найближчим часом, що Тернопільщина стане якраз область, де найбільше промислових великих пасік. Тому що до тої теми прислухають, тому що мої друзі аграрії мають великі площі садів, де без бджільництва не обійдеться, і приїжджали вже до нас за порадами і за практикою, як щодо чого, і вплоть до того, щоб ми їм поставили пасіки, наприклад, там у бджолині. Друге питання, приїжджали до сусідної Львівської області, так, чи з Бузького району, аграрне підприємство, яке має 4 тисячі гектарів землі, яке хоче отримати 1000 бджолосіней, тому що сіють медодайні культури і прекрасно розуміють, що плюс є за рахунок запилення. Але, знаєте, ми багато робимо помилки. Чому? Бо це така галузь, що постійно треба вчитися. Не думаю, що ти там вчиться. Але приємно те, що і в нас вже дехто вчиться. Навіть приємно те, що нашу методику перебрав Андрій Бадян, так чи ні? Тип наших великих лосонівських. 300-та рамка плюс магазин 145-й, так чи ні? Приємно те, що приїхали наші колеги аграрії з Львівщини, які взагалі собі спланували зовсім другим шляхом піти. Дерев'яні вулики, розумієте? Ми їх за півгодини, за годину переконали, той же при мені передзвонив. Каже, Володя, продавай ту липову дошку, каже, бо ми вже таких вуликів не будемо робити, будемо брати поліуретанові, будемо такі сюди. І друге, таких питань, які треба брати все краще, розумієте? Ну так, так. Треба затрачати і так. І от таким шагом. Тому ви спитали, кажуть, для нас особисто рік кращий. І я вже хлопців переконав, то, що ми робимо роботу на сьогоднішній день і працюємо своїми помилками і знаємо і хочемо, що робити, знаємо, що ми хочемо робити на майбутнє, то я вже приречую їх на другий рік бешатик раз маємо зібрати меду. І воно так і буде. І краще. І краще. Чи збільшували ви пасіку в цьому році? Чи так тримаєте? Трохи збільшували. Збільшуєте все-таки. Нас якраз ми вас питали, як вас обгінтувалися матки, як ваш що. І наступний рік. Ми так само збільшимо. Ну, є плани на збільшення. Є плани збільшити, тому ми і робимо, бачите, не говорили. А, будемо маніпулятор брати для покращення умов. Зараз кожен пасічник на автомобілів, окремо забезпечили автомобілів. Наприклад, цього року Олег Михайлович, правда, влилася молода, нова кров. Колектив, два пасічники, Марічка, яка на поштучному осіменінні, і Андрій Миколаєвич, такий, який раніше, він так само є професор, закінчив заклад вищий, якраз по бджільництву, і дійсно людина толкова, яку ми плануємо великим, будемо з ними будувати. А з своєї сторони робив всю матеріальну технічну базу, щоб їх забезпечити, що не мали можливість прогресувати і що ми не мали потреби. А наступний рік хочете збільшувати ще пасіку? Так, от, ну, наприклад, ми в планах ще хочемо добирати пасічників. На сьогоднішній день, я думаю, багато хто підтвердить мої слова, дуже велике питання професійних кадрів. Професійних кадрів. То не то, що там, знаєте, ми чітко почали відрізняти промислове бджільництво і пасічника вихідного дня, розумієте? Тут є чіткі схеми, чіткі напрацювання по всій, розумієте? І основне завдання, воно має бути все прибуткове. Воно і буде прибуткове, якщо того всього все дотримувати, розумієте? Тих всіх технологій, технологічних карт, які ми малюємо, розумієте, по розуму. Да, дуже дякую. Складна ситуація з технологічними картами, я доповню, бо з року в рік ми самі себе доповнюємо. Те, що ми колись писали, це все вже зараз здається якимись смішними там записками. Бо все одно все не так однозначно і не так, як ми собі це уявляємо. Все одно практика все одно. Як би не вчився, куди не їздив, щоб не переймав, а все одно пристосування до місцевості, до конкретної ведення основного виду, того фермерського господарства. І все інше, воно дає свої корективи, і ти мусиш пристосовуватися.
і в тому напрямку до всіх тих моментів. Тому не можна сказати, що можна приїхати на Донбас і навчитися всього. Треба, хто хоче цим займатися, треба постійно вчитися і постійно експериментувати. Роман, ну дивіться, ще буквально позаминулого року ми були переконані, що ми супер, бо у нас кучова пасіка, ми купили нові прицепи оцинковані, і в нас для найкраще. А тепер поставило питання, розширення пасіки йде, чи збільшувати, докупляти прицепи? А ні, посіж такі самі, кажу, ні, давайте купляємо маніпулятор, тому що розвиток на піддонах, розставляємо більше площа і краще йде. І ті бджоли так не будуть, розумієте, і матки з обльоту йдуть краще, і краще розвиток. Ну, ми вже зробили для себе висновок. Але частково є так, розумієте. Мало, щоб щось порівняти, то має бути різні напрямки, розумієте. І утримання, і те саме. Маніпулятор ще не купили. Це в плані. То вже плануєте. Вже так. Ті, хто займається пригоном. То вже не балачка, то вже супер. Ну, я зрозумію. Причому, що маніпулятор самого установки стояла ззаді прицепа. Це важливо, тому що не завжди є доїзд, і сама розгрузка дає більше. Так, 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 так. Ага, ви самі хочете, щоб сам на себе грузив, розгружався, отак. Бо коли біля кабіни маніпулятор, він вроді теж практично. Тільки на себе залежить. Але тільки на себе і далеко від машини він не відстали, тому що стріла в мене. Коли на ззаді, це по-перше під'їзд хороший від це. Справа вже друга, не тільки, наприклад, у нас буде великий плюс, що в мене, наприклад, є поєднання. Агропромислового виробництва пасіки. Знову таки застосування того самого того. Так, що він і в мене, коли потрібно на пасіку, він в мене і на посівну загрузив насіння. Так, так, ну в вашому випадку він робить додатково. Так, так, машина, яка потрібна, я думаю, облегшить набагато. Ну що ж. Лягу не буде простою. Так, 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 так. А завжди має можливість підрепетірувати, який то має бути піддон, по скільки він буде, наприклад. Чи буде ряд по 4, бо які, папа, Віктор. Та не тільки хату, хто і по 3. Легавріат там по 4. Є, що по 4 стоять в ряд. Саме так. Ну що ж, то ми вже колись до вас приїдемо, коли вже буде вас маніпуляти. Я скажу так, я говорю недавно з папом, кажу, дивіться, скільки вас, кажу, вже пасік? Та біля тисячі. У нас біля тисячки. Ну правильно, так і є. Ну що ж, пішліть. Дякуємо вам за екскурсію, за інтерв'ю. А я зняв дуже багато. Красивий точок, рівненько виставлений. Ну, квадрокоптер. Супер, красивий. З новинок появився ось очеретяний вулик, я бачу, з останнього разу, що ми тут були. Це новий, і вулик колода, це новеньке, раніше його не було. І цього дядька не було. І цього дядька теж не було. А так, і дерева начебто піднялись. Ну, підросли трошки. Тому році дуже добре підросли. Так, підросли, красиво. Красиво. Цього року так роїлося. От такі, друзі, справи. Ми на пасіці Березовських. Круто, класно. Як завжди. Ромка, а оце, скажи, будь ласка, нам, телеглядачам, оце клевір, чи як вона називається, ця травка? Низькоросла конюшина. Конюшина. Так, раз в році стрижем. І вона це так росте, і дуже високо не піднімається. Не піднімається, прекрасно. Тобто, гарно так, для пасіки, якщо засіяти. Для пасіки, прекрасно. Вона і цвете ще. Ага. Я скажу, вона цвіта, так, але вона не засухоустойчива. Я посадив такою, але як засух. Поливати потрібно? Дуже швидко. Ви поливаєте? Ні. Ну а тут, ти бачиш, все зелено. Ну зелено, класно. Я зелено, б собі зелено. Хотів би так само. Воно називається горішина. Горішина? Горішина. Отак, друзі, горішина називається. Так що кому. Діло в тому, що ми приїжджаємо сюди не перший раз на цей течок, і тут завжди так красиво і зелено. Немає бур'янів і такий коврик. Тому це конюшина, горішина, якось так. Скажемо, вона знов цвіте. Воно не потребує багато розкошення. Оце якось так. Красиво у вас тут. А тому, що ми робили відводки, ми їх вивозили, зробив відводок, його треба вивезти на другу пасіку. Ми тепер знову поповнимо, знову поставимо на всі, буде знову стояти і до другої весни знову буде робити відводки і знову будемо. Угу. От так. На гречці.
Це ми, друзі, їдемо зараз на точок, на нові точки, так, Ром? На нові точки, так. Нові точки, які ми вам не показували, бо ми їх не було, я так розумію. І це ми по дорозі заїхали. Це ваше поле гречки? Так, це наша гречка, так. Тут гречка. А запах є? Запах є гречки. Є, хоча я скажу, що ми... Специфічний запах, друзі, гречки. Ну і тут думав, стоять вулики. Добре, отак пахне. Ні-ні, це гречка так. Це так пахне гречка. Це пахне гречка. І у вас тут вивезені ці платформи, чи як вони називаються правильніше. На платформах, як бачите, на піддонах. Саме для того, щоб люди туди цього вручну не загружали, не розгружали. Є. Для того, якщо маніпулятор береться, щоб максимально механізувати будь-яку роботу. Ну, бджілки літають, так? Літають. Вже тихому визначаємося і вимальовується на всіх напрямках. І ключовим все ж таки напрямком у нас є запилення. Тих етнофінних культур, які ми вирощуємо. Це ріпак, соняшник, ну і гречка. Так само тут. Зараз от бджоли ми бачимо, одна на Лисонівських вуликах, через перегородку, зверху корпус, там годівничка. Так? Вони вже тут, хлопці їх заготовують. Кінця вересня нас за мету, наш остання неділя вересня проща в Зарваниці в духовному центрі. Угу. Ми до кінця вересня, щоб всі сім'ї загодовані. Ще цього року на пораду Дениса пішли шляхом обробітку пластини з Китаю. Михао. Ванши там. Ванши, так. Да. То поставили пластини і потім ще з першими приморозками обробимо чи мавриком, чи так. Ми ж їх тестували теж, я ж вам. Да, так, ти тестували. Ви зрізнували з різними, так? Зрізнали з варостопом, з тим, що ти рекомендував, і з парафарм. Варафлу, є наш виробник, да? Так, Дніпропетровськ. Так, то теж дали безкоштовно для декілька цех. Варостоп працює прекрасно, ну там ціна. Ціна дорога. Китай працює, ну він бюджетний варіант, а Варафлу, на жаль, ну, нас не показав бажаного результату. Угу. Причому, що ми ставили Варафлу, а після того поставили китайський чи Варостоп і прямо посипалося. Угу. Це, що можу сказати з нашого. Хоча інші от, з нашої спілки, з нашої області, пасічні прекрасно хвалять на рівні з варостопом, вони також варофлу використовують. Ну, в кого як. От тут, якщо стільки китайські пластини, їх можна використовувати. 8 гривень на бджолу сім'ю, це доволі таки приємна і приємна. А скільки ви давали? Ну, там, виходить, в упаковці дві пластини маленькі. Так, от так і по дві на сім'ю. Скільки падало? Ну так, бо у нас захищеність дуже велика була ще з минулого року, тому що ми якось обробляли раз в році, і то демпушкою там, чи тактиком, ну, амітразом. Да? І ще в теплу пору доби, приблизно в вересні, там, в серпні, і тому у нас захищеність була велика. Прям так. Аж вуличка всипана. Так, ну, гречки, я скажу відверто, я гречки давно вже не бачив. Ну, у себе на Полтавщині не бачив. Ну, тут приблизно десь 200 гектарів. 200 гектарів гречки. А це вона після якоїсь? Після, це пізня гречка, після озимого ячменю дискованої зразу посіяно. Дискатор сівалки. Я ж кажу, ну, бджолки літали на неї? Літають? Літають. Ну, меду, кажуть, що не спостерігали. Хоча будемо бачити по тому, як загодують. Якщо піде так само, як на основних сім'ях, на загоді, ну, а якщо піде менше, то, напевне, щось собі та й принесли. Ну, його, якби. І не ставили за мету забирати. Ну, все одно все, що принесуться, все їм лишиться. Щось все одно десь опилять, як так, основне, запилять. Основне завдання – це запилення. Тобто це додатковий прибуток за запилення. Потім мет, а потім вже... Ну, правильно, якщо ж дійсно. Там трошки. Так, прикольно, дякую. Поїхали ми, друзі, на точок далі. Так, друзі, ось ми приїхали. Ромка привіз нас на це новий точок. Це новий точок? Це якраз приклад того, як працюють фафадіївські вулики. Те, як ми їх використовуємо, і вважаємо, що той, хто хоче розвиватися, це ідеальний варіант. Це от, тут просто ще пасічники не встигли покосити, але тут близько 120 бджолосімей, вони так от розвиваються.
Ми з ранньої весни, в перших числах травня, одноразові відводки, які особливо не ослабили основні сіні, на шестирамочний, і ми їх чуть підгодували, розігнали, і вони вже, отам, ми їхали, напевно, за нулова. Соняшники ми вже в кінці сезону ще зібрали трошки. А, то есть ви це абсолютно все з одної рамки ви вже зробили сім'ю, і ще збирали мед. І ще збирали. Ну як одну, там не одна, там дві. Одна кукурмовка, одна. Так, так. Тобто це точок повністю, по суті, із шестирамочників, так? Так, це все із шестирамочників. І все це тут. А це тепер буде тут стаціонарний точок? Стаціонарний, це якраз приклад доброго сусідства. Тут господарює директора Березовського гірвальща товариша Іван Андрійович. Саду. А ми їхали, дивись, сад великий, сад великий. Сад великий, це він запропонував, каже, чи не хотіли ви біля мене. Він зацікавлений в тому, що запилення. Знову ж таки, запилення. Знову ж таки, запилення. А ми зацікавлені в тому, щоб так мати ще одне місце, де ми. Ну тут доволі таке непогане місце. Поля кругом, якщо є що для пасіки. Він обсаджується, він сам і фермер, і сам і ріпак, і соняшники. Тобто все тут в окрузі буде. Ага, чисто. Так, і оце ви тут будете збільшувати кількість, чи отак ну, і буде точок? Так, так поставили, ми так вирішили для себе, що 100-120 білосів. Оце буде точок. Оце він так ви розставили, стоять на блоках. На блоках, ну це ми взяли, звісно, да, від Андрія Бодяна. Йому вітання, це його ідея, вона ми скопірована хорошо. Дивіться, стоять друзі на блоках, блоки височенькі, сантиметрів 40, так? Да, десь да, так. Да. Блоки і стоять вулики. По рядах. Трошки, да, трошки, що трава. Ну, в принципі, трава, це на швидкість. Кажу, все не встигло обкусити, але знову ж таки зверніть. Тобто для того, щоб машина могла заїхати між рядами, Ну, так, так, так. І загодовувати. Це, тобто це, машина тут заїхала. Між рядами відстань така величенька. Величенька ось для тут, того, щоб і ось там, і отам десь далі. Сюди заїхати, і швани, які зразу. А охорона, тут постійно є хтось? Постійно є своя місцева охорона. Тобто є, ну там техніка, ми бачимо, тут садки, є навіть світло, якщо все тут потрібно. І оце все переселено з шестирамочників. Це все, молода пасіка цьогорічна, яка. Бачите, бджолки літають. А, шість рамок було, да? Чи є шість рамок, чи це ви щось позначки свої робили? Це, що, напевне, тут вони свої, все своїм маркировки. Повністю тут вулики всі. Лисоні, це Хімекс. Хімекс. А вже годували в цьому році? Так, то вже два рази давали їсти. Два рази. І плануєте ще давати? Чи? Ну, будуть ще давати. Треба по мірі необхідності, хто як вибирати, не забрали. А, ще не забрали? Ще ні, ну все. Так, повненьке в жовтому є, забирають. Ну, заберуть чого, ще тут час тепло, ну, в принципі. Заберуть, я думаю, ще раз по-любому будуть давати так. Кормушки такі. Не повних 3 літри. Вас використовують так, що прикольно. Якщо так на вас дивлюсь, там ну, на різні позиції поставлено. Ну, напевно, використовували. Це як напевне це. Як кинули, так і кинули. Він коли видував, він так піднімав. Трошки, що на сонці, немає дерев, нічого страшного. Ну, я думаю, що якщо цей, то з часом дерева появляться, то якщо тут він буде гарно. Як то кажуть, закоріниться тут так, все воно, так? Закоріниться тут. Ну, щоб отак, щоб, як то кажуть, бази, все привозне. По суті, це точок сюди, якщо треба розширяти, приїхали, привезли, накинули, так, і уїхали. Тобто тут немає нічого. Саме так, ну, в принципі, лінія там у вас на базі, то і мед там качається, це все зрозуміло. Отакі, друзі, діла. З'явився новий точок. Ну, якщо напряму, тут є і польові дороги, просто я не поїхав, вони трошки гірші. Я постарався так поїхати менше, більше по кращих дорогах. Так що напряму десь кілометрів, напевно, 8-9. Це по прямій 8. Ну це нормально, в принципі. Ну, хорошо. Поля кругом ми їхали, ми це не знімали, але поля кругом поля. В принципі, повинно бути непогано для бджілок. І от ми їхали, там зараз тут кукуруза, ось, а от там соняшник. Соняшник, садки. Ну, в принципі, є. Що?
Це ви, по суті, розширили цей точок шестирамочників, новий точок создали, так сказати. Оце він виріс, оце. Скажімо так, ага. Липні закінчували вивозити сюди. Тобто ви розширились. Я скажу, що ви ж нову технологічну карту робите, так? Так. І у вас по в цій карті, що у вас шестирамкове, це як для розширення? Для розширення і нових для точків. Для нових точків і для відводки. Це прекрасно. Це те, що одна рамка закрито-відкрито розплоду плюс медова, на другий рік дає тобі повноцінний відводок. У вас вже їх 400 штук, наскільки я знаю. 600, по-моєму. Ми докупили ще. Так, ви 200 ще. Ще 200 600. Докупили. 600. В роботі всі зараз? Ну, не всі задіяні, але практично. Я... Але більше. Незадіяних я там мало бачив. Ну, це те, що це там... Те. Ну, є такі ще, що на місцях, що переселилися, вони стоять на точках, але вже не заповнені. Тобто ви розігнали їх, потім переселили і все, переселили, і далі пів. Це, як на мене, хто працює з відводками, це ідеальний варіант. Для того, щоб, ну, для чого, сім'ї основні. Багато місця. Так, якщо тут, ви плануєте, якщо тут сім'я, чи струтавіла, чи матка пропала, чи відроїлась, ви її забрали на основний течок, замість це привезли до поліції. Да. Ну, так як і приїхав, відвіз, да. Так, в принципі, як в Бодяні в Андрія Методів, він приїхав, ми, принципі, так проще привезти. Ми цей варіант взяли від них, тобто це працює, бо тут, якщо виїжджати сюди, ну, граться тут, а підсаджувати, так. Приїхав, подивився, підкинув по магазину, де треба. Ще раз, потім приїхав, видав бджоли, забрав корзини. Прикольно. Загодово. Оце, друзі, з'явився новий течок, який ми не показували, не було його. Дуже гарний вигляд. Ну, не все відразу. Багато вінничан жаліються на сади, кажуть, що... Ну, тут близько... власне, що є... Це власник знайомий. Це все залежить від власника. Від власника, звісно. Він ж теж обробляє, вони там обробляють їх до 25 разів за так, році. Так. Але якщо це... Це так само, як і ми виїжджаємо на свій ріпак, якщо правильна дозировка, правильний час внесення. Правильний препарат. Правильний препарат, тоді і шкоди. Нешкідливий. Так. Ну, у нас свої бджоли стоять і на нашому сонячному, на нашому ріпаку, які ми також обробляємо. Але в нас цих проблем немає. Просто все залежить, да, від препарату, як, що, коли, препарат, час. Доза, час внесення, температурний режим внесення, це все важливо. Тобто є такі моменти, що бджоли не літають. Ну, бач, вам трошки простіше. Ви самі, ну, фермера, агрономи. Своя земля. Я так, вважаю, так. Що кожен з фермерів буде мати свою пасіку незадовго, тому що це минулий рік показав дуже ярко, особливо на сонячку. Угу. Ну що, тоді? Відчутно ярко. Цей рік не такий врожайний, але все одно, ну, покажуть, тільки почали мовити сонячку, тому що говорити про якісь результати кінцеві. Я дивився, таке непогане сонечко. Так, да, є, прикольно. Ага. Ну це також не наш, це їхній місцевий мричка. Ми ще десь поїдемо, заїдемо? Ще один точок поїхав. Ну давай, поїхали. За це ми приїхали на ще один новий точок, який ми вам не показували і самі, в принципі, не бачили. Це новий. А чому саме тут? Чому? Тут є просто місце було, чи... Це тут, в першу чергу, місце, по-друге, тут в окрузі ми обробляємо... Це все ваші поля? Всі. Повністю. Ну, як ми в оренді тільки. Ні, ну я розумію, ну... І ми тут собі насаджуємо систематично, дотримуючи сівозміни, такі медалі культури, щоб ми могли стаціонарно звідси збирати трошки мед. Ага. Рядочком звідси, ззаді, це все в окрузі, все поля в нашому обробітку, і ми так. Ріпачок, соняшник, гречка, рання, пізно, все система. А скільки тут, бачите, наскільки тут розраховано точок? Ну тут якраз оце, що ми з чим ми стикнулися, то ми розраховано на більше, тут біля 180, по-моєму. Але це вже показує результат, це ж і перенесли. Насищення в тому місці, тобто до 100, я так бачу, що до 100 воно менше-більше працює, нормально йде розвиток, йде хороший медозбір, вже більше воно вже. Ну це теж тут буде як стаціонарний. Так, раз так, блоки так. Є, от блоки, то це буде стаціонарний тут точок. Бо у вас ж і на платформах є. Тут буквально, ну це якщо на наступний рік та приїдете, то ми вже думаємо, це буде. Тут, стояла колись колгоспна пасіка там біля лісу. Угу. Ось там ми вже знайшли місце, ми плануємо частинку звідси перевезти туди. Ось так.
А тут от, ще один, от, тут, що, той пасічник, який тут обслуговує, він отак і з Фадіївськими, да, от, один Сєвєродонецький, один Лисонівський, один шестирамочний. Один так. І він так мішано на обліт, гарно облітується матерки. Тут минулий рік показав. За... Ага. І цей рік, що практично зі всіх, ну, ми рамка, дві рамки, плюс медова і на маточну, що практично майже 100% обліт. А у вас точки якось закріплені за якимсь пасічником? Ну, чи... є у вас 5 пасічників. І... Чи вони приїжджають так скопом? Чи, ну, чи ось ти відповідальний за цей точок? Вони мають отак поділені, пасічники мають поділені всю мобільну пасіку між собою в рівних кількостях, але все одно, якщо виїжджають, всі виїжджають на, ну, так, на якщо гречку, якась... чи всі виїжджають на цей, працюють, чи їх треба загодувати, вони стають і всі. А і так, що в звичайному режимі вони кожен їдуть на своє місце, кожен має машину Ниву з прицепом. Крім того, має машину Мерседеса з будкою, ну ви її бачили. Якщо більш габаритів, там, чи магазини вивезти, чи що. А так він сів в Ниву, в прицеп положив там мінімально, що йому треба, і він їде на світ. Поїхав працювати. Ви в цьому році розширились так набагато чи ні? Чи так потихеньку ви? Ну, ми потихеньку, не скажу, що набагато, дуже облітувалися нам. От, складно облітуватися на початку. Ну, цей рік такий був. Потім вже трошки вирівнялася ситуація ближче під кінець червня. Ну, і... ну, тисячу маєте? Чесно скажу, я ще ревізії не робив, тому що ще загодовую. Тобто потім треба рахувати. Це якщо буде ясно. Бо якщо відверто, я вже збився. Скільки точків, скільки, бо ми вже де не були. Ну, ось вже ми в двох місцях не були. Так, в двох місцях не були. Ми... ще одне місце, то ми вже то ж ми там не були, не так? Не були, але вже підемо, поїдемо на наступний рік. То вже там слідуючий. Воно загорожено 100% і ключі тільки в пасічника, його, ага, не зв'язувався, немає. Ні, ну так, да, не будемо все показувати, нам потрібно... Так, треба чимось інтригу. Інтрига, так, на слідуючий раз, бо ми все покажемо потім. Ну, за вами приємно слідкувати в тому плані, що... Ну, це от, що ми в Андрія скопірували, це да, це воно нам сподобалося, газоблоки на них. Нормально. Так, є таке. Пінопласт, пінополістирол і пінополіуретан. І пінополіуретан. А в дереві я трошки вже і запам'ятував. Воно, виходить, в дереві вже і нема у вас, у дереві, зовсім? Є ще трошки на українську рамку. Ми маємо... А, на українську, ну то воно там на стаціонарі. 50, по-моєму, їх залишив, хоча ми відходимо вже цей рік. Пробували. Зрозуміло. Ромка, дякуємо. Все, ми не будемо більше ніде їхати, правильно? Ні, все, ми їдемо. Все, друзі. От такі у нас новинки були в цьому році. Ну, не в цьому році, а в цей приїзд наш з Денисом Фадєєвим по пасікам. Ми заїхали в гості до наших друзів Березовських. Це пасіка Березовських. Вони є фермерами, агрономами, я не знаю, як правильно сказати, більш точніше, і пасічниками. Тому є на що подивитися, є, що вони самі ще вчаться, в принципі, вони цього ні від кого не ховають. Вони ще вчаться, багато до кого їздять, і по матководству, і по бджільництву, по веденню. Ну, це зрозуміло, бо пасіка велика, і потрібно відпрацювати технологію, але ми вже не перший рік з ними знайомі, і, в принципі, працюють, розширяються, до, ну, вулики додають. Ну, молодці, що сказати, молодці. Це ми для вас, я особисто для вас знімаю, в принципі, не для того, щоб там щось прорекламувати лишній раз когось, а для того, щоб показати, що люди працюють. І я просто пам'ятаю по першим нашим роликам, що багато хто казав, що і не одібі, це все в них відбивається, в принципі, все працює, маток виводять, шукають кращу технологію, не стоять на місці. Зрозуміло, що коли є гроші, коли є можливість, то люди розширяються. Ну, бажаємо їм успіху. Ми ще з вами до них приїдемо. Обов'язково ще покажемо їхні результати, їхню працю. Так що, якось так. Сьогодні ми були на пасіки Березовських. Це Тернопіль, Тернопільська область. В
все. З вами був я, Іван Фабро. Там десь Денис Фадеєв. До нових зустрічей. Пока.